Щороку понад мільйон українців їздить в Європу. З червня для цього не потрібні візи, а потрібен біометричний паспорт. Ще невідомо, напевне, як це вплине на українське суспільство, але життя окремих людей без віз уже змінило. Фольк-колектив «Бабусь» з Чернігівщини щойно повернувся з першої закордонної поїздки. Жінки співали на фестивалі у Будапешті. Побачили світ білий. Дуже класно. Де не смітинки нема, де на дорозі, Боже, сохрани. На душі, наче, ну, у раю, ну, у раю. Наче біополя понабиралися. В Україні так ніхто не годував, як нас там привезли, годували. Європа стає доступною і для молоді. Українські студенти отримують більше можливостей навчатись за кордоном. Фінансування освітньої програми «Erasmus+» вже планують збільшити. Завдяки їй сотні магістрів та докторів наук можуть вчитися в Європі. Учасником такої програми став журналіст Остап Яриш. У 23 роки він побував у 30 країнах. Каже, їздити до ЄС можна, не так вже й дорого. Після кожної подорожі я повертаюся дещо зміненим. Я вже повертаюся не тією людиною, якою буду то. Щось десь побачив, поспілкувався з людьми, відкрив щось нове, пізнав якусь культуру. Я можу сказати, що я став набагато толерантнішим в багатьох питаннях. Зараз я бачу по багатьох своїх знайомих, що починаю їздити, починаю подорожувати. Знову ж таки, і це виявляється не так дорого, як нам всім розповідають. Можна собі організувати 10-денну або 2-тижневу поїздку спокійно за 200 євро, якщо використовувати лоукости або старатися знаходити якісь бюджетні варіанти подорожей. І люди це починають розуміти. Якщо поглянути на цифри, різниця разюча. За даними прикордонників, у липні цього року країни ЄС відвідали 1 900 000 українців. У липні минулого року на 600 тисяч менше. Організація «Європа без бар'єрів» популяризує безвіз в Україні і досліджує питання міграції українців. Її представник Павло Кравчук каже, безвіз стане рушійною силою для розвитку бізнесу. Що стосується бізнесових питань, то безвізовий режим полегшує, наприклад, зустрічі з закордонними партнерами або участь в якихось виставках тощо. Протягом року перед безвізовим режимом була масована, можна сказати, пропаганда того, що працювати в ЄС з безвізом не можна. Однак зараз деякі країни Східної Європи, які відчувають кризу нестачі кадрів, вони полегшують умови для працевлаштування для України, в першу чергу це Польща. Попри доступність подорожей, процес отримання біометричного паспорту іноді займає місяці, тому про виготовлення документу потрібно подбати заздалегідь. Тим часом бабусі з фольк-колективу вже мріють про наступну подорож до ЄС. Але поки що час повертатися додому. Збирати врожай. Дарка Гірна, Олександр Попенко, Микола Дондюк. Громадське.